Сьогодні ми зібралися на цій площі сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком Олександром Шевчуком. Старший солдат, механік-оператор радіостанції мобільної групи зв'язку 9 липня 2022 року загинув з 2016 до 2017 року. Олександр Андрійович Шевчук брав безпосередню участь у забезпеченні проведення антитерористичної операції на сході України. Герої не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі. Сьогодні проводжаємо в останній путь вшановуємо пам'ять героя Шевчука Олександра Андрійовича. Громадянина України, який 16-го року активно захищав нашу державу від окупанта. Людина, яка за покликом серця була там і завдяки якому зараз ми тут з вами маємо мир і спокій. Пам'ять про героя буде жити вічно. Від імені Черкаської районної військової адміністрації і Черкаської обласної військової адміністрації хочу висловити слова глибокої скорботи, підтримки родині, близьким, друзям. Шановні присутні, шановна родина, дозвольте виразити щирі слова співчуття загибелі дійсно нашого героя Олександра, молода людина, ще жити та й жити, як то кажуть. Але він загинув за цілісність, незалежність, суверенітет нашої країни, нашої держави. Завдяки таким героям, нашим хлопцям, Збройним силам України, дівчатам, які боронять нашу землю на південно-східному напрямку нашої країни, ми сьогодні живемо на відносно мирній території. Тому вічна слава героям, герої не вмирають, слава Збройним силам України, слава Україні! Олександр був молодою людиною, якому мало в цьому році виповнитись 30 років. Він мав маленького сина, кохану дружину, люблячих батьків та багато-багато друзів. У свої молоді роки Олександр мав багато планів на життя, але як патріот України пішов виконувати свій громадянський обов'язок до лав Збройних сил України. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, але смерть найріднішої людини – велике випробування. В цю гірку мить ми розподіляємо ваше горе та схиляємо голову в глибокій скорботі. Сьогодні багато молоді, сьогодні багато прийшло однокласників, одногрупників, тих, з якими він радів цьому життю, тих, з якими він ділив радості і печалі цього земного життя, тих, з якими жартував, з якими провів шкільні і студентські роки. І звичайно, що боляче споглядати на тих людей, які прийшли, яким не байдуже. Сьогодні ми молимося за його душу, за гідного воїна нашої України. Ми повинні зрозуміти, усвідомити, що кожну сім'ю, кожну родину ця війна торкнеться, чи прямо, чи дотично. І чим більше ми зараз прикладемо зусиль, тим менше буде жертв. Чим більше ми прикладемо, чи допомогою армії, чи щирою молитвою, духовний щит навколо наших воїнів, тим менше буде поховань наших хлопців. Тому спільно, разом, прикладайте всі зусилля, і фізичні, і духовні, для того, щоб якнайскоріше вигнати оце зло з нашої держави. Спільно, разом з молитвою до Господа Бога, одержати перемогу. Як би ми хотіли, щоб не було вже знову оцих поховань,
наших молодих хлопців. Але війна, на жаль, бере найкраще. Музика.